Україна проти биків. У Миколаєві зорганізували флешмоб-акцію проти мажорів, що влаштували п'яний дебош у центрі міста. Уздовж доріг розвісили рекламні щити з фотографіями правопорушників та підписали «Не будь як Артем та Гена». Поважай людей. Утім, не минуло і доби, як невідомі, заклеїли ці заклики. Ініціатори флешмобу впевнені, відбулося це з подачі порушників. Минулого тижня двоє молодиків на підпитку побили таксиста та погрожували копам, які прибули на виклик. Патрульні продемонстрували абсолютну бездіяльність. У Міністерстві внутрішніх справ пообіцяли звільнити поліцейських.